Вітаю всіх українців та друзів України. Остання ніч для Миколаєва минула відносно спокійно. Вдень було чутно вибухи, повідомлялось про проблеми із зв'язком одного з українських мобільних операторів. На 9 травня Миколаївська обласна військова адміністрація поки не збирається запроваджувати посилену комендантську годину. Ніяких масових заходів не планується. Ну, дивіться, ми святкували завжди 8 травня, День Шани, і цього року ми не будемо це робити. Може буде поодинокі покладання квітів. Офіційно ми не будемо проводити ніяких заходів. Ну, не на часі це все. Комендантську годину запроваджувати ми не будемо. Верніше, вона є, ми не будемо її розширювати, що не можна нікому пересуватись. Тому що ну, погода гарна, люди їдуть там на дачі, на природу, ми не можемо їм заборонити виїжджати. Хай їдуть, це безпечно там за містом знаходитись десь там в лісу чи на дачі. Тому ми запроваджувати це не будемо цими вихідними. Ніяких масових заходів не планується у місті, правильно я розумію? Не в місті, а в області? Ніяких масових заходів не планується. Петро Порошенко доставив до Миколаєва обладнання для очистки води. Петро Васильович, ми бачимо, що зараз одне із найскладніших питань для Миколаєва є вода. Ми прийняли рішення, що це вже друга партія систем хімводоочистки, які ми привозимо до Миколаєва. Першу партію ми забезпечили військових. На сьогоднішній день ми вважаємо, що наша допомога має бути спрямована на лікарні. Я переконаний, що ми їх передаємо в надійні руки. І решта ми передаємо в водоканал. Проблема централізованого водопостачання та водовідведення є однією з найбільших в Миколаєві. Напередодні миколаївський міський голова оголосив про початок важливого етапу вирішення цієї проблеми. Найближчими вихідними почнеться заповнення системи водою. Цими вихідними ми починаємо заповнювати нашу систему водою. Система спустошилась, вона почала іржавіти, її треба промити. Ємність всієї системи в Миколаєві, тобто всіх трубопроводів, складає десь біля 150 тисяч кубів, кубічних метрів води в цій системі. За весь час, поки в нас не було води, то ця система вже спустошена. Що це означає? Окрім того, що в ній немає води, її треба закачати, потрібно промити систему, бо труби, коли в них перестала бути вода, вони почали трошки іржавіти. Ну, не трошки, а іржавіти, бо всередині труби самої з'явилося повітря і є там волога. Тобто труби почали іржавіти. Воду для заповнення та промивання забиратимуть з Південного Бугу. Найближчим часом ми будемо забирати воду з річки Південний Буг, із якої ми воду з вами не пили. Ми будемо цю воду очищати, хлорувати і додавати в неї коагулянти. Тобто очищати її для того, щоб її можна було подавати в цю трубу. Ми зальємо цю воду в труби для того, щоб заповнити цю систему. Воду будуть випускати на вулицю. Це нормально. Ми беремо воду з Південного Бугу, заповнюємо трубу і після цього відкриваємо деякі, ну скажімо так, не крани, пожежні гідранти і водозброс ми скидаємо і промиваємо систему. Тобто ця вода, ви побачите, що вода лється по місту із різних міст, вона промиває ці труби. Ось чому це важливо, щоб ви не переживали, чому вода виливається на вулицю. Ця вода технічна, її не можна пити або використовувати для готування їжі. Ця вода не є питною. Це потрібно запам'ятати і передати своїм близьким. Значить, дуже важливо, ви повинні зрозуміти, що на сьогоднішній день у нас буде вода технічна. Її не можна пити і не можна з нею готувати їжу. Після заповнення системи воду почнуть брати з-під землі. Після того, як система буде заповнена, ми будемо відключати подачу води з річки. Це означає, що ми її не будемо так очищати, ми будемо використовувати воду під землю. Поступово вона замінить річну воду.
поступово вода, яка буде подаватися в труби, вона буде заміщатися тією водою зі свердловин. І ця вода також не буде питною, коли вона стане такою, буде офіційно повідомлена. Так, ця вода, знову ж таки, вона не є тієї якості, як у нас була в трубі до цього, але вона є питною, вона буде не питною, вона є технічною. І коли ми дістанемося до рівня питної води, щоб її можна було пити з крану чи використовувати в приготуванні їжі, я обов'язково вам це повідомлю. До цього моменту, до мого повідомлення у засобах масової інформації чи в моїх ефірах, воду з крану пити не можна. Весь процес має зайняти час з вихідних до четверга наступного тижня. На вихідні ми плануємо запустити заповнення технічною водою трубопроводу. З понеділка по четвер починаємо замінювати цю воду водою з свердловин. Тобто в деяких районах міста вода вже з'явиться в понеділок, вівторок, і так буде до четверга. Отже, з вихідних водопровідну систему міста спочатку будуть наповнювати та промивати технічною водою, яку не можна пити, а потім питною. Коли вона стане питною, про це буде оголошено окремо. Дай Боже, щоб усе вийшло, як заплановано. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюсь. Побачимось.